фестивальний сезон 2019 стартував в Ужгороді. Відкриває його другий міжнародний гастрономічний і колядницький фестиваль «Василя». 9 січня на площі Народній перед облдержадміністрацією розгорнули ярмаркове містечко. Цього року понад сотня виноробів та виробників сиру, меду, фермерських продуктів тощо відкрили свої локації відвідувачам фесту. Організатори також обіцяють насичену і цікаву розважальну програму. Присвячений фест святому Василю Великому, тож триватиме аж до 14 січня. Хоч офіційне відкриття заходу заплановане на 13 годину п'ятниці, 11 січня, проте вже перші гості завітали у ярмаркове містечко. Воно стоїть, варте того, це можна таке проводити. Дуже хороша продукція, дуже смачно. Реберцята будемо куштувати. Як ся наїм, то вплинемо. Нормально. Хороший, дуже вкусний, медовий. Який канал? Дуже приємна людина. То все так дає пробувати, що мусить треба, чесно кажучи, купити. Серед учасників фесту не тільки закарпатські, а й виробники з інших регіонів країни. Також представники Румунії, Польщі, Македонії, Німеччини та Чехії. Мисні страви, гарячі страви, бограч вариться, глінтвейн закарпатський, салати. От що бачите, то і пропоную. От меню у нас зверху. У нас продукція хлібчик і кондитерські вироби. То тортики, рулетики з хлібчика, бо сірий, чорний, булочки. У нас продукція вся натуральна, свіжа. Своє господарство, фермерське господарство. Сири за різної витримки, за цілий рік, що тверді сири, бринза, ковбаси, бараніна, свиного в'яжа. Хороший лінтвій медовий, білий з білого вина хорошого і з фруктами. Дуже хороший, тому бачите, купляють від нас, дегустують від нас. Безкоштовна ярмарка, яка даємо пробувати безкоштовно. Купівля наші домашні всі закарпатські, з Іршавського району. Приходьте до нас, вистачить, все вистачить, ми запаслись, нормально. Протягом 6 фестивальних днів відвідувачів розважатимуть колядницькі колективи і вертепи з різних районів Закарпаття. З 11 січня в атріумі Закарпатської ОДА митці вже презентують виставку творів образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва. Також у цей день для гостей свята виступатимуть заслужений академічний закарпатський народний хор, дитячі колективи освітніх закладів міста та ансамбль «Закарпатські візерунки» обласної філармонії. 12 січня коляда у Старому селі завітає до Закарпатського музею народної архітектури та побуту, куди рушить святкова хода із площі Народної. Проте ради колядують і відвідувачі фесту. Звізда ясна, з неба засвітила, тоді печі стає діва, сина полодила, яка полодила, так і му співала, чуча й бела, й сине Боже, буя би вже спала. Тож, якщо бажаєте відчути дух Різдва та зануритися в святкову атмосферу, вам сюди. Варто нагадати, на час проведення фестивалю паркування автотранспорту по периметру площі Народної, включно з локацією біля медичного факультету УЖНУ, буде обмежене. Об'їзд ярмаркового містечка можливий через вулицю Гойде, як показано на схемі, що ви бачите на екрані.